Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як в цьому році, от саме в цей час, можна перетнути кордон по біометричному паспорту або ж по піврічній візі. Тому що я на початку року знімав вже своє відео, і воно набрало дуже багато переглядів. А це означає, що велика кількість українців цікавиться, як же ж можна без проблем перетнути кордон по біометричному паспорту чи по робочій візі. Ну що ж, поїхали! На першому місці буде у нас біометричний паспорт. Як же ж по ньому можна переїхати кордон без проблем? Наприклад, якщо ви плануєте їхати на роботу, ми саме цей випадок будемо розглядати. Як же без проблем перетнути кордон? Вам будуть потрібні такі речі. Це сам біометричний паспорт, страховий поліс на будь-яку кількість днів і певна сума грошей. Також четвертим пунктом буде вам потрібно придумати, куди ви будете їхати і задля чого, яка вас буде ціль поїздки. Тому що якщо велика кількість людей говорить, що вони їдуть як туристи, ну але ж прикордонники прекрасно знають, куди ви їдете, то вас можуть просто повернути. І вам доведеться чекати наступного дня, щоб знову повернутися без проблем. Так? Тому потрібно бути обізнаним. Яка сума грошей потрібна? Це є 500 злотих. Страховку, я вже сказав, ви можете відкрити на будь-який термін. По закону у вас має бути страховка на той період часу, скільки ви плануєте перебувати за кордоном. А наскільки часу вже ви хочете собі її придбати, це вже вибирати вам. Моя порада брати на весь термін, скільки ви будете перебувати за кордоном, тобто на території Республіки Польща. Ну і звичайно, якщо ви приїхали вже на сам кордон, так, у вас є паспорт, страховка, гроші, і придумана історія, куди ви їдете, на скільки часу. Наприклад, зараз рекомендують мати при собі не менше, як 500 злотих для перетину кордону. І говорити вам потрібно, що ви їдете на 1-2 дні на закупи в те чи інше місто. Якщо у вас є знайомі, які вже знаходяться в Польщі, то можна взяти їх контакти, виписати номер, ім'я, прізвище, місто, вулицю, номер будинку, де вони мешкають, так, що в разі чого ви матимете де переночувати. Або ж мати бронь, яку ви можете зробити безкоштовно на будь-якому сайті, там хостелі і тому подібного. Так? І так ви собі без проблем проїдете кордон. Адже білети у вас в автобусі, які ви купляєте на прикордонній службі, не перевіряють. І другий випадок, якщо ви їдете по піврічній візі. Там вже можна мати меншу кількість грошей. Ну і коли вже ви будете їхати, вам потрібно буде мати при собі запрошення. Якщо ж у вас його немає при собі, то вам доведеться ризикувати. Чому? Тому що в законі не прописано, що людина повинна мати запрошення, але прикордонники можуть вам відмовити в тому, що у вас немає підстави в'їзду до Республіки Польща. Так? Тобто у вас немає підтверджувального документу, такого як запрошення. І не забуваємо, що запрошення прикордонна служба перевіряє, адже у них синхронізована база з ужендами праці, і вони легко можуть пробити, чи ваше запрошення дійсне, чи воно анульоване, чи воно абсолютно липове. Так, ксерокси ніхто не відміняв, і печатки так само можна підробити. Тому будьте обережні, адже через такі дрібниці ви можете втратити великий час заборони в'їзду на території взагалі Європейського Союзу. Це я маю на увазі про підроблені документи. Якщо ж ви їдете без запрошення, знову ж таки кажу, ви ризикуєте, краще в таких випадках летіти літаком, або ж пробувати їхати потягом до Польщі, або ж автомобілем. Автобусом тут тяжко, тому що ви втрачаєте велику кількість грошей, якщо ви, наприклад, їдете з дуже далеких відстаней і в самий краєшок Польщі, наприклад, на той же захід, так, то ви втратите велику кількість грошей. Ну і це основні такі нюанси, які потрібні на цей момент, тобто на 20 жовтня, які потрібні для перетину кордону, для в'їзду в Польщу, так? Це все, що я хотів сьогодні вам розповісти. Отож, друзі, підписуємося, ставимо лайки і обов'язково не забуваємо ділитися цим відео із своїми друзями. Нехай щастить, до нової зустрічі!